Захист та допомога бізнесу – чи не найголовніший напрямок роботи українського уряду на цей рік? Про це сьогодні на засіданні Кабміну говорив Володимир Гройсман. Зараз, за його словами, розроблено 35 законопроєктів, що мають здолати проблеми, з якими стикаються підприємці. Нововведення, переконаний прем'єр, допоможуть розвиватись бізнесу, а це – основа економічного зростання країни. Ми визначили 5 пріоритетів. Ми маємо забезпечити прозорий доступ до державних ресурсів бізнесу. Ми маємо забезпечити дерегуляцію та поліпшення бізнес-клімату і спростити ведення бізнесу в країні. Ми маємо забезпечити захист прав бізнесу. Також полегшення доступу до фінансування, тому що фінансування і фінансові ресурси потрібні для інвестування і пришвидшення економічного зростання. А також ми маємо заохочувати в Україні інновації.